Фольк-арк-студія української вишиванки діє в нашому місті вже 4 роки. Це місце, де переплітається минуле та сьогодення української традиції. Вишивати почала випадково. Тобто в один день я прийшла в гості до подруги і побачила її вишивку. І мені так захотілося таке теж. Українська народна творчість, вишивання тісно переплелися з життям Ірини, адже саме це хобі стало і улюбленим захопленням, і роботою. Я подумала, чому б Миколаєві не зробити такий магазин або студію, або щось таке цікаве, центр якийсь, щоб і в нас було. І так з'явилась ідея, спочатку тільки ідея, але моя ідея, її не зрозуміли навіть знайомі, кому я озвучила, щоб таке хотілося. То чому? Сказали, що в Миколаєві це не актуально, що ніхто тут вишиванки носити не буде і ніколи не носив, і ніхто до мене не прийде, і це не цікаво. На сьогодні українські вишиванки від Ірини мандрують багатьма країнами світу. Польща, Голландія, Німеччина, Іспанія, Італія, до Індії, що мене вразило, зацікавило, до Ізраїлю, звичайно, до Африки. І саме її вишиванки одягнули дітки з обмеженими можливостями, учасники благодійного фотопроекту «Ми єсть». І ми підготували вишиванки, підготували прикраси, які, тобто дітки, батьки були в наших, частково в наших вишиваночках. І для них це було свято, вони не турбувалися, що потрібно купувати, чи потрібно їх десь шукати, одягнути. Все прекрасно, фотосесія відбулася, діти, батьки дуже щасливі, фотографії прекрасні, світлі. Для діток це було свято. Майстриня не тільки вправно вишиває сорочки, а й знається на тому, як їх обрати, тож може надати слушну пораду. У мене був такий випадок, коли був хлопчик, він сам з Криму, приїхав з бабусею, йому 17 років, і він, скільки бабуся в нього не питала, що тобі подарувати, він сказав, вишиванку хочу. І вони прийшли, сподобалась червоно-чорна. І я їм розказала, що це прекрасно, звичайно, що подобається. Ці кольори, да, вони приваблюють. Вони такі завжди приваблюють. Червоний з чорним дуже і красиво, і вони завжди. Але кажу, це для останнього бою, а йому перша потрібна була. То не потрібно починати з червоно-чорної. Знаки, кольори – все це має неабияке значення для вишиванки. Символічним може бути будь-який елемент одягу. Ірина вважає, що навіть звичайним гудзиком можна пришити собі долю. Тож сьогодні і я пришила гудзичок на здоров'я та палке кохання.